вночі прилетіла ракета, тут нікого не було. Я нічого не бачив. Я почув вибух, приїхав сюди вже десь о 5:30 ранку десь. Тут вже було зачеплено, нікого не пускали. Тут колись був елеватор, зараз тут нічого взагалі такого немає. Я не знаю, куди вони цілились, що вони хотіли, куди поцілити. Це цивільний об'єкт, тут нічого такого воєнного не було. Там тайм-кафе, там щось, якісь коворкінги, ну, тобто нічого військового, мотомайстерня.